Розпочали з уроку мужності. Він відбувся в усіх навчальних групах одночасно за участю громадських і ветеранських організацій. Своїми спогадами поділився педагог з більш як 40-річним стажем, син ветерана Великої Вітчизняної війни Григорій Хомчук. Всі плани, виховні плани класних керівників, всіх педагогів ґрунтуються на тому, щоб героїчна тема, героїка нашого українського народу і всього народу колишнього Радянського Союзу була все-таки розказати і не відривати її, і щоб вона була на першому місці. Тому що героїчна тема, вона завжди виховує патріотів своєї країни. Для патріотичного виховання молоді широко використовується музей бойової слави, де зібрано експонати, зброю, особисті речі, листи з фронту. Все це увічнює пам'ять про воїнів усіх поколінь, які воювали під час Великої Вітчизняної війни та в різних військових конфліктах за межами нашої держави. Розповідає директор профтехучилища номер 15 Петро Чернюк. Ми зустрічаємося з ветеранами, які ще залишилися живі, проводимо бесіди, дискусії, лекції і у вихованні, патріотичне виховання молоді, щоб вони знали, що таке ніс нам фашизм, як героїчно боровся всей народ проти окупантів і як було визволення нашого не тільки Житомирської області, а й всю Україну. Такі заходи дозволяють дітям досконало вивчити бойові дії 5 армій Першого українського фронту і між тим відтворити історичну пам'ять 70 літ потому.